Кожен має можливість також сказати кілька слів. І на рубіж зроздоріж, дороздоріж. Не справа дійсно не в макаронах, не справа дійсно там, можливо, в інших справах. У увазі і в повазі, і в великому пошанівку те, що ви робите. Доземний вам уклін за те, що ви нас оберігаєте. Волонтерський проект він не передбачає якихось там винагород. Ми робимо це за свій власний кошт, час і заповзяття. Але тільки ми разом можемо зробити цей рух ще більшим. Я хотів би того сказати так. Дякую вам, що ви про нас того не забуваєте, бо ваша підтримка – то саме краще, що воно є. Ви розумієте, там є дуже багато випробовувань. Є люди, які не підготовлені, які підготовлені, там один одного того учить. Ну, приїжджаєш того сюди, якщо до тебе горнуться люди, не в тих подарунках там діло, просто в повазі, що у нас. Ну, поважають, зустрічають нас як герої. Це не ми. Насправді це підприємці Луцька, які в різних галузях надають вам ці послуги. Просто вони не можуть самі по собі, розумієте, об'єднатися чи стати. А ми якраз виступили якоюсь тою ланкою, яка, в принципі, об'єднала підприємство міста. І насправді це ті люди, які фінансували Майдан, це невеликий бізнес. Розумієте, це такий бізнес середній, наш, місцевий, які потім допомагали збирати кошти, надавали волонтерам, які теж виконували свою роботу. Тепер вони продовжують свою працю саме в цій справі. Оце ваша присутність.